реінтеграцію 30-кілометрової зони навколо. Глибоко ці питання на всіх рівнях політикуму німецького сьогодні обговорили, пропрацювали. Тобто це основні параметри, в яких ми сьогодні вели перемовини. Сьогодні є повноправним членом європейської енергомережі NTSEE. Нам дійсно буквально в ці дні відкрили спроможність експортувати в Європу 400 мегаватт, це доволі великий об'єм, перед тим ми могли 250 експортувати. У нас є перспектива на експорт 2000 мегаватт електроенергії, це доволі хороший експортний потенціал для країни, хороший потенціал для залучення валютної виручки під час війни, наповнення нашого бюджету. Звичайно, за умов, що Запорізька атомна електростанція буде в безпеці, буде повноцінно працювати, ми будемо мати потенціал для допомоги нашим європейським партнерам. Якщо ж, звісно, ми будемо мати військові ризики, пов'язані з окупацією Запорізької атомної станції, інші військові ризики, звичайно, ми будемо працювати в тому режимі, щоб в першу чергу забезпечити українське суспільство на цей осінньо-зимовий період необхідним енергоресурсом, опалювальним ресурсом, теплом. Тобто зараз ми над цим працюємо. І хочу вам сказати, що ми ділилися враженнями з німецькими колегами, як ми підготувались і Німеччина, і Україна до опалювального сезону. І, скажімо так, ми на рівних готові для того, щоб складно, але пройти цей опалювальний сезон при всіх ризиках і загрозах, які покладає і на нас, і на Європу, і на Німеччину Російська Федерація. Фактично ми на сьогодні маємо вже близько 13 мільярдів кубів газу в наших сховищах, це більше, ніж було в будь-який інший сезон. Ми маємо сьогодні більше 2 мільйонів тонн вугілля накопиченого, це дає нам сподівання на стабільне проходження, складне, але стабільне проходження цього опалювального сезону.